У Хмельницькому триває 7-й день карантину, а майданчик у парку Чекмана переповнений відвідувачами. Батьки продовжують ігнорувати рекомендації залишатися вдома. Діти і дорослі продовжують вільний час проводити на дитячих майданчиках. Неспішно прогулюватись алеями парку, кататися на самокатах і розважатися. Споглядаючи цю картину, здається, що карантину немає. Тому ми запитали у відвідувачів парку, чи чули вони про рекомендації залишатися вдома. Відноситися до початку карантину. Дівчатка, я не хочу. Як ви ставитесь до карантину у Хмельницькому? Нормально ставимося. Пішли. А те, що сьогодні в парку стільки людей, вас не хвилює? Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до карантину у Хмельницькому? Ізвиніть, дуже негативно. Чому? Паніки в людей немає. Безпечну поведінку аргументують відсутністю випадків коронавірусу в місті. Відтак, кажуть, і гуляти безпечно. Це треба було не пускати тих заразних. І все. А те, що от ви зараз проходите по парку і стільки мам взяли малесеньких дітей і собі прийшли гуляти. Ну я тут ще нема. Воно не спасе вас. Інші дивуються такій халатності. Кажуть, спочатку європейці теж несерйозно віднеслися до поширення вірусу. Остання статистика показала, які наслідки ігнорування рекомендацій карантину. Я думаю, що здравомисляча людина, вона повинна розуміти, що дійсно у нас зараз біда прямо. Якщо порівнювати, що робиться в Італії, вони допустили, що там така кількість людей разом, щоб вони не допомагали вже старшого віку, а допомагали молодшим, щоб спасти. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.